Незвичайна ракета. Королівський син надумав одружитися, і всі в королівстві раділи. Цілісінький рік він чекав своєї нареченої, і ось нарешті вона прибула. Це була російська принцеса, і весь шлях від самої Фінляндії вона проїхала в санях, запряжених шестериком оленів. Сани були з щирого золота, мали форму лебедя, і поміж його крильми лежала сама принцеса. Вона була вкутана аж до п'ят довгою горностаєвою мантією, на голівці мала крихітну шапочку із срібної тканини, а її личко було білесеньке, як сніговий палац, у якому вона досі жила. У неї було таке бліде обличчя, що всі чудувалися, коли вона проїжджала вулицями. «Вона схожа на білу троянду!» – кричали люди звідусіль і обсипали її квітами з балконів. Принц вийшов до брами замку, щоб зустріти наречену. У нього були задумливі фіалкові очі, а волосся на голові, наче щире золото. Коли він побачив принцесу, то став на коліно і поцілував їй руку. «Ваш портрет гарний», – прошепотів він, – «але ви ще гарніші». І щоки маленької принцеси зашаріли. «Досі вона була як біла троянда», – сказав малий паж, «а зараз вона вже як червона троянда». І всі придворні були в захваті від цих слів. 3 дні поспіль усі ходили і повторювали: «Біла троянда, червона троянда, червона троянда, біла троянда». І король видав наказ, щоб пажеві збільшили вдвічі платню. Та оскільки паж взагалі не одержував ніякої платні, то користі йому від цього було мало, зате багато честі, і про це було написано в придворній газеті. Коли минуло 3 дні, відсвяткували весілля. Це була пишна церемонія. Наречений і наречена, тримаючись за руки, увійшли під тент із пурпурового оксамиту, гаптованого дрібнесенькими перлинами, а потім був великий бенкет, що тривав аж 5 годин. Принц із принцесою сиділи на почесному місці у великій залі і пили з прозорої кришталевої чаші. Тільки справжні закохані могли пити з цієї чаші, а коли до неї торкалися брехливі вуста, вона вмить ставала сіра і тьмяна. «Кохання їхнє чисте», – сказав малий паж, – «як чистий кришталь цієї чаші». І король ще раз подвоїв йому платню. «Яка честь!» – хором вигукнули всі придворні. Після бенкету відбувся бал. Наречений і наречена повинні були протанцювати танок троянди. І король зголосився сам заграти на флейті. Взагалі він грав дуже погано, але ніхто й ніколи не наважувався йому сказати це, бо ж він був король. Насправді він умів грати тільки 2 мелодії і ніколи не знав, напевне, котру грає. Але це не мало ніякого значення, бо хоч би що він зробив, усі вигукували «Чудово! Чудово!». Заключною частиною всієї програми був грандіозний феєрверк, що мав відбутися точно опівночі. Маленька принцеса ще ніколи в житті не бачила феєрверка, тож король видав указ, щоб королівський піротехнік узяв проведення феєрверка під особисту відповідальність. «А на що схожий феєрверк?» – запитала принцеса у принца, прогулюючись уранці терасою. «Це як північне сяйво», – сказав король, який завжди відповідав на запитання, звернені до інших людей, тільки ближче до природи. «Особисто я люблю його вогні більше, ніж зорі на небі, бо хоч знаєш, напевне, коли вони почнуться. Феєрверк такий чарівний, як моя гра на флейті. Одне слово, ви неодмінно повинні його побачити».
І от у кутку королівського саду спорудили великий поміст, і щойно королівський піротехнік порозкладав вогні феєрверка, як вони почали розмовляти поміж себе. «Який прекрасний білий світ!» – вигукнула маленька вертушка. «Гляньте он на ті жовті тюльпани! Навіть коли б вони були справжніми вогнями феєрверка, і тоді вони не могли б бути кращими. Я дуже рада, що зробила мандрівку. Мандри на диво облагороджують душу і допомагають звільнитися від пересудів». «Дурна ти, вертушко, адже королівський сад – це ще далеко не весь світ», – зауважила велика римська свічка. «Світ дуже великий, і щоб його належно оглянути, треба мандрувати цілих 3 дні. Те місце, яке ми любимо, і є для нас цілий світ», – замріяно вигукнув вогняний фонтан, який на початку свого життя був нерозлучний із сосновою дощечкою і пишався своїм розбитим серцем. Але любов сьогодні вже не модна. Поети вбили її. Вони так багато писали про любов, що їм перестали вірити. І це мене аніскільки не дивує. Справжній закоханий страждає мовчки. Пригадую, якось я, проте зараз це не має значення. Романтика кохання відійшла в минуле. «Дурниці!» – вигукнула римська свічка. «Романтика ніколи не вмирає. Вона як місяць, вона вічна. Ось наші наречений і наречена, наприклад, ніжно кохають одне одного. Мені розповідала про це сьогодні вранці картонна гільза, яка випадково лежала зі мною в одному ящику і знала всі останні придворні новини». Але вогняний фонтан тільки похитав головою і прошепотів: «Романтика померла, романтика померла, романтика померла». Він належав до тих упертюхів, які вважають, що коли довго повторювати те саме, то воно зрештою стане істиною. Раптом почулося різке сухе покашлювання, і всі оглянулись. Кашляла довга, бундючна з виду ракета, що була прив'язана до довгої палиці. Ракета завжди покашлювала, перш ніж заговорити. Так вона привертала до себе увагу. «Хм-хм», – почала вона, і всі нашорошили вуха. Тільки вогняний фонтан усе хитав головою і шепотів: «Романтика померла». «Увага, увага!» – вигукнув бенгальський вогонь. Він захоплювався політикою, завжди брав активну участь у місцевих виборах і тому дуже вміло користувався усіма парламентськими виразами. «Навіки померла», – прошепотів вогняний фонтан і заснув. Коли запала цілковита тиша, ракета прокашлялася втретє і заговорила. Вона говорила дуже повільно, виразним голосом, немов диктувала мемуари, і завжди дивилася понад головою того, з ким розмовляла. Одне слово, манери цієї ракети були дуже вишукані. «І пощастило ж королевичу», – зауважила вона, – «що одружується він саме того дня, коли мене запустять у небо. Справді бо, навіть коли б усе це було обдумано заздалегідь, і тоді навряд чи все склалося б краще для нього. Та принцам завжди щастить». «Ти диви», – здивувалась маленька вертушка. «А я гадала, що все якраз навпаки, що це нас будуть запускати в повітря на честь одруження принца». «З вами, може, саме так і буде», – відповіла ракета.
Я навіть не сумніваюсь, що вас запускатимуть у повітря, але зі мною буде інакше. Я незвичайна ракета і походжу від незвичайних батьків. Батько мій був найславетнішим вогняним колесом свого часу і прославився грацією свого танцю. Під час свого великого виступу він, перш ніж гаснути, обернувся аж 19 разів і з кожним обертом викидав у повітря 7 рожевих зірок. Він був 3,5 фути в діаметрі та ще й зроблений з найкращого пороху. Мати моя також була ракетою, як і я, і до того ж французького походження. Вона злетіла так високо, що люди злякалися. А що, як вона взагалі не вернеться назад? Але вона все ж вернулась, тому що мала лагідну вдачу, і повернення її було дуже ефектне. Вона розсипалася зливою золотого дощу. Газети з захопленням писали про публічний виступ моєї матері. Придворна газета назвала його тріумфом пілотехнічного мистецтва. Ви хотіли сказати піротехнічного. Так, піротехнічного, втрутився бенгальський вогонь. Я знаю, що це називається піротехнікою, бо прочитав напис на своїй власній коробці. Ну, а я кажу пілотехнічного, повторила ракета таким суворим тоном, що бенгальський вогонь відчув себе знищеним і негайно став чіплятися до маленьких вертушок, аби показати, що й він має вагу. Отже, я говорила, вела далі ракета, я говорила... Про що я говорила? Ви говорили про себе, сказала римська свічка. Так, а вже ж. Я пам'ятаю, що я міркувала про щось цікаве, коли мене так грубо обірвали. Я просто ненавиджу грубощі й погані манери, тому що я надзвичайно вразлива. Я цілком переконана, що в усім світі не знайдеться й однієї особи вразливішої за мене. А що це таке вразлива особа? Запитала петарда у римської свічки. Це той, хто неодмінно наступатиме людям на мозолі, коли сам їх має, стиха відповіла римська свічка, і петарда ледь не вибухнула від сміху. Пробачте, з чого ви там смієтеся? Поцікавилась ракета. Я ж не сміюся. А я сміюся, бо щаслива, відповіла петарда. Це ж надто егоїстична причина, сердито зауважила ракета. Яке ви маєте право бути щасливою? Вам слід би подумати про інших. Тобто вам слід би подумати про мене. Я завжди думаю про себе і від усіх сподіваюся того самого. Оце ж і є те, що зветься співчуттям. Це прекрасна чеснота, і вона притаманна мені повною мірою. Скажімо, наприклад, зі мною цієї ночі щось трапилось. Яке нещастя для всіх! Принц і принцеса вже ніколи не будуть щасливі. Все їхнє подружнє життя буде зіпсоване. Ну, а щодо короля, то він, я певно, не переживе цього. Тільки подумаю, яке відповідальне становище я посідаю, так і хочеться плакати. Якщо ви хочете зробити приємність іншим, крикнула римська свічка, зробіть так, щоб ви хоч не відвологли. А тож, вигукнув бенгальський вогонь, що вже трохи піднісся духом. Це підказує звичайнісінький здоровий глузд. Звичайнісінький здоровий глузд, обурено пирхнула ракета. Ви забуваєте, що я зовсім незвичайна. Здоровий глузд може мати кожен, кому бракує фантазії. А мені ніколи не бракувало фантазії. Бо я завжди уявляю собі все не таким, яким воно є насправді. Я завжди уявляю все зовсім навпаки. А що стосується того, щоб не відвологнути,
то тут, очевидно, ніхто не здатний зрозуміти, що таке емоційна натура. На моє щастя, це мене не зачіпає. Усвідомлення моєї переваги над усіма – ось що підтримує мене в житті, і це почуття я в собі завжди розвивала. Адже ніхто з вас не має серця. Ви собі смієтеся і розважаєтесь, так ніби принц і принцеса і не думали одружуватися. А й справді, вигукнула вогняна куля, чому б і не повеселитися? Це ж найрадісніша подія. І коли я злечу у повітря, то неодмінно розповім про це зіркам. Побачите, як вони заморгають, коли я розкажу їм, яка вродлива принцеса. Пхе, що за грубий погляд на життя, зауважила Ракета. Але нічого іншого я й не сподівалась. У вас усередині нічогісінько нема. Сама порожнеча. А що, коли принц із принцесою переберуться жити десь у сільську місцину біля глибокої річки, а в них, може, буде єдиний синок, маленький білявий хлопчик із фіалковими оченятами, як у батька, і він, може, піде погуляти зі своєю нянькою, а нянька засне під великим кущем бузини, а хлопчик упаде в глибоку річку і втопиться? Яке то страшне горе! Сердешні батько й мати втратили єдину дитину. А це ж просто жахливо. Я цього просто не переживу. Але ж вони ще не втратили свого єдиного сина, сказала римська свічка. Та й лиха в них ніякого ще не скоїлось. А хіба я казала, що втратили? Заперечила Ракета. Я тільки сказала, що вони можуть втратити. Якби вони вже втратили свого єдиного синка, то не варто було б і говорити про це. Ненавиджу людей, які теревенять про те, що з воза впало й пропало. Та коли я тільки подумаю, що вони могли б утратити свого синка, мене це, звичайно, дуже засмучує. — А так, засмучує, — вигукнув бенгальський вогонь. Сказати щиро, то такої смутної особи, як ви, мені ще ніколи не доводилося зустрічати. — А мені ще ніколи не доводилося бачити такого грубіяна, як ви, — сказала Ракета. — І де вам зрозуміти мої дружні почуття до принца? — Та ви ж навіть не знайомі з ним, — буркнула римська свічка. — А хіба я сказала, що знайома з ним? — заперечила Ракета. — Смію вас запевнити, що я б ніколи не подружила з ним. Дуже небезпечно знати своїх друзів. Все ж ви б краще старались не відвологнути, — сказала вогняна куля. Ось що найважливіше. То для вас найважливіше, — підрубала Ракета. А от я можу і заплакати, якщо захочу. І вона й справді залилася слізьми, які потекли по палиці вниз, немов краплі дощу, і трохи не потопила двох маленьких жучків, що саме надумали збудувати собі хатку і шукали зручне сухе місце. — У неї, напевне, й справді романтична натура, — зауважив вогняний фонтан. — Адже вона плаче без ніякісінької на те причини. І він тяжко зітхнув, згадавши про свою соснову дощечку. Проте римська свічка з бенгальським вогнем були просто обурені й довго на весь голос вигукували «Дурниці! Дурниці!». Обоє були страшенно розсудливі, і коли їм щось не подобалося, вони завжди казали, що це дурниці. А потім зійшов місяць, немов чудовий срібний щит, засвітилися зірки, і з палацу долинули звуки музики. Принц із принцесою відкрили бал. Вони танцювали так гарно, що високі білі лілеї поспинались навшпиньки й заглянули у вікна, щоб подивитись на наречених, а великі червоні маки закивали в такт музики голівками. А ось пробило 10-ту, потім 11-ту і нарешті 12-ту. І з останнім ударом годинника
Точно опівночі всі висипали з палацу на терасу, а король наказав покликати королівського піротехніка. «Велю запалити феєрверк», – сказав король, і королівський піротехнік, низько вклонившись, попростував у глиб саду. З ним ішло 6 помічників, і кожен з них ніс запалений смолоскип, прикріплений до кінця довгої жердини. Видовище було й справді чудове. Пш! Пш! Зашипів, загорівся вогняний фонтан. Бум-бум! Спалахнула римська свічка, а за ними й вертушка затанцювала понад садом, і бенгальські вогні залили все довкола червоним сяйвом. «Прощавайте!» – вигукнула вогняна куля, злітаючи в небо й розбризкуючи дрібнесенькі блакитні іскорки. Бах! Бах! Вторували їм петарди, що тішилися від щирого серця. Всі учасники феєрверка мали великий успіх. Усі, крім незвичайної ракети. Вона так відвологла від пролитих сліз, що навіть не змогла злетіти. Найважливішою її частиною був порох, а він намок і став зовсім непридатний. Усі бідні родичі ракети, з якими вона й розмовляти не хотіла і тільки глузувала з них, позлітали в небо, мов дивовижні вогняні квіти на золотих стеблах. «Слава! Слава!» – закричали придворні, а маленька принцеса засміялася з утіхи. «Напевне, вони приберігають мене для якоїсь особливої нагоди», – сказала ракета. «Безперечно, так воно і є». І вона ще більше набундючилась. Уранці до саду прийшли слуги, щоб гарненько все прибрати. «Це, напевне, йде до мене делегація», – сказала ракета. «Я їх прийму з належною гідністю». І вона задерла вгору носа і зосереджено насупилась, немов би сушила голову над хто зна якою важливою справою. Та слуги навіть не помітили її. Вони вже верталися назад, коли ракета запала одному з них в очі. «Ти диви!» – вигукнув слуга. «Якась погана ракета!» І жбурнув її через мур в рівчак. «Погана ракета? Погана ракета?» – вигукувала вона, перелітаючи через мур. «Не може бути!» «Кохана ракета!» Ось як сказав той чоловік. Погана і кохана звучать майже однаково, та й, по суті, дуже часто означають те саме. І вона ляпнула в болото. Тут не дуже зручно, зауважила вона, але це, безперечно, якась грязелікарня, і вони послали мене сюди, щоб я підлікувала своє здоров'я. У мене й справді нерви розходилися, та й відпочити давно треба. Тут до неї підпливла жабка з блискучими, немов коштовні камінчики очима, одягнена в зелений плямистий мундир. «Ого, в нас гості!» – вигукнула жабка. «Ну, зрештою, нема нічого кращого, ніж болото. Дайте мені дощову погоду та рів з водою, і більшого щастя не треба. Як ви гадаєте, після обіду буде дощ? Я певна, я вірю, що буде, але небо поки що блакитне і безхмарне. Дуже шкода». Тільки й мовила ракета і закашлялась. «Який у вас приємний голос!» – вигукнула жабка. «Він дуже схожий на квакання. А хіба квакання не найкраща музика в світі? Слухайте сьогодні ввечері концерт нашого зведеного жаб'ячого хору. Ми зберемося в старій ковбані неподалік від фермерової хати. А тільки зійде місяць, зразу й почнемо. Наші концерти такі чудові. Хто нас почує, цілу ніч очей не стулить. Учора я підслухала, як фермерова дружина казала своїй матері, що через нас вона за цілісіньку ніч навіть не здрімнула. Це ж така втіха, знати, що ти популярний.
«Хм-хм!» – сердито загмукала Ракета. Вона страшенно дратувалася тим, що їй не дають і слова сказати. «Ну, що за чарівний у вас голосок!» – не вгавала Жабка. «Сподіваюсь, ви прийдете до нашої ковбані, а зараз я спішу наглянути за своїми донечками. Їх у мене аж 6 справжніх краль, і я так боюсь, щоб їх не здибала щука. То страшна потвора. Вона як стій поковтає їх на сніданок. Ну, до побачення. Дуже приємно було побалакати з вами, повірте». «Що й казати? Побалакали», – невдоволено відказала Ракета. «Адже весь час ви тільки й говорили. Гарна балачка». «Хтось же повинен і слухати», – заперечила Жабка. «А я люблю вести всю розмову сама. Тоді й час економиш, і не буває суперечок». «Але я люблю суперечки», – відповіла Ракета. «Та що ви?» – миролюбно зауважила Жабка. «Суперечки страшенно вульгарні. В доброму товаристві всі дотримуються однієї думки. Ну, ще раз до побачення. Вони мої донечки». І Жабка попливла геть. «Яка ж ви набридлива особа», – сказала Ракета, – «і вихована страх погано. Ненавиджу людей, що так, як ви, весь час торохтять про себе, коли про себе хочуть говорити інші, як оце я. Це і є те, що я називаю себелюбством, а себелюбство – то чи не найогидніша річ, надто для людей моєї вдачі, адже всім відомо, яка я співчутлива. Одне слово, вам слід брати приклад з мене, кращого взірця годі знайти. Коли вже вам випала така щаслива нагода, то скористайтеся нею, бо дуже скоро я повернуся назад до двору. Там мене всі дуже люблять. Тільки вчора принц із принцесою одружилися на мою честь. Де вам таке знати? Ви ж просто невихована провінціалка». «Даремно ви все це говорите», – зауважила бабка, що сиділа на вершечку високої коричневої очеретини. «Зовсім даремно, бо Жабка давно вже попливла геть». «Тим гірше для неї», – відповіла Ракета. «Я не думаю замовкати лише тому, бачите, що якась жабка не слухає мене. А може, я люблю побалакати сама з собою. Це для мене чи не найбільша втіха. Я часто веду довгі розмови сама з собою. І я така мудра, що, бува, сама не тямлю жодного слова з того, що кажу». «Тоді вам, звісно, треба читати лекції з філософії», – сказала бабка, і, випроставши свої чудові серпанкові крильця, злетіла в повітря. «Ну й дурна ж вона, що не посиділа тут довше», – сказала Ракета. «Я певна, що їй нечасто трапляється така нагода підвищувати свій духовний рівень. Та дарма. Таких геніїв, як я, рано чи пізно все одно визнають». І вона ще трохи глибше вгрузла в болото. Трохи згодом до неї підпливла велика біла качка. У неї були жовті перетинчасті лапки, і вона вважалася великою красунею, бо дуже зграбно ходила перевальцем. «Ках-ках-ках», – промовила вона, – «яка дивна у вас статура. Дозвольте запитати, це у вас від народження чи наслідок нещасного випадку?» «Зразу видно, що ви силючка», – відповіла Ракета. «А то б ви знали, хто я така. Проте я дарую вам ваше невігластво. Несправедливо було б вимагати від інших, щоб і вони були такими видатними, як я сама. Ви, безперечно, здивуєтесь, коли я вам скажу, що можу злетіти в небо і впасти на землю зливою золотого дощу». «Ну і що з того?» – відповіла качка. «Кому яка від цього користь? От якби ви могли поле орати, як віл, чи тягти воза, як кінь, чи стерегти овець, як вівчарка, тоді з вас було б якесь пуття». «Я бачу, шановна», – вигукнула Ракета дуже зверхнім тоном, – «я бачу, що ви належите
до найнижчих шарів суспільства. Та особи з мого кола ніколи не приносять ніякої користі. Ми маємо добрі манери, і цього більш ніж досить. Мене особисто не тягне ні до якої корисної діяльності, а тим більше до такої, яку ви зволили запропонувати мені. Правду кажучи, я завжди вважала, що у важкій праці шукають порятунку лише ті, хто нічого іншого не вміє робити. — Ну, гаразд, гаразд, — сказала Качка, що мала сумирну вдачу і не любила суперечок. Про смаки не сперечаються. Я буду рада, якщо ви поселитеся тут. — Ой, та ні за що в світі! — вигукнула Ракета. — Я тут гість, просто почесний гість. Сказати правду, тут дуже нудно. Ані тобі вишуканого товариства, ані приємної самотини. Занадто вже відчувається провінція. Напевне, я таки переберусь назад до двору. Адже я знаю, що мені судилося зробити сенсацію і вславитися на весь світ. Я сама колись думала стати на шлях суспільної діяльності, — сказала Качка. Адже на світі є стільки такого, що необхідно міняти. Я навіть головувала недавно на зборах, і ми ухвалили резолюцію, яка засуджує все, що нам не подобається. Проте не видно, щоб наша резолюція хоч щось змінила. А тепер я присвятила себе сім'ї і господарюю. А я народилася для суспільної діяльності, — сказала Ракета, як і всі мої родичі, аж до дрібноти. Хоч би де ми з'явилися, ми скрізь перевертаємо до себе загальну увагу. Сама я ще по-справжньому не виступала перед публікою, та коли я вже виступлю, це буде надзвичайна подія. Що ж до господарювання, то від нього дуже швидко старіють, і воно відвертає від роздумів про високі матерії. Ах, високі матерії, як це прекрасно, — промовила Качка. Це нагадало мені, що я вже добряче зголодніла. І вона попливла за водою, приказуючи ках-ках-ках. — Верніться, верніться! — заверещала Ракета. — Мені ще багато чого треба вам сказати. Але Качка навіть не обернулась. — Я й рада, що вона попливла геть, — сказала сама до себе Ракета. В неї міщанські погляди. І вона ще трохи глибше вгрузла в болото і почала нарікати на самотність, одвічну супутницю генія, коли на березі з'явилися два хлопчаки. Вони бігли понад рівчаком з оберемками хмизу та казанком в руках. — Оце вже нарешті делегація, — сказала Ракета і спробувала прибрати якомога поважнішого вигляду. — Глянь! — вигукнув один із хлопців. — Он у болоті палиться. Цікаво, як вона сюди потрапила. І він витяг Ракету з рівчака. — Палиться, — повторила, скривившись, Ракета. — Нечувано. Небувалиця. Ось як він сказав. Небувалиця. Це звучить як комплімент. Він, певне, переплутав мене з кимсь із заморських гостей. — Киньмо її в багаття, — запропонував другий хлопець. — Більше дров, швидше казанок закипить. І вони склали хмиз на купу, а зверху поклали Ракету і розпалили багаття. — Чудово! — вигукнула Ракета. — Вони хочуть запустити мене серед білого дня, щоб усі побачили мене. — А зараз трохи покуняємо, — вирішили хлопчаки. — Поки виспимось, вода якраз закипить. І вони лягли на траву і заплющили очі. Ракета дуже відвологла, і вогонь довго не брав її. Але нарешті вона таки зайнялася. — Я злітаю! — вигукнула вона, напружилась і випросталась. — Я злечу вище від зірок, набагато вище від місяця й сонця. Та я злечу так високо, що... Пш, пш. І вона злетіла вгору. — Чудово! — вигукнула вона.
Я летітиму вічно, уявляю, як усі дивуються. Проте ніхто її й не помітив. Раптом вона відчула, як немов судомило усе її тіло і закололи кольки. «Зараз я вибухну!» – гукнула вона, «залю весь світ вогнем і так бахну, що всі цілий рік розмовлятимуть про мене». І вона й справді вибухнула. Бах! Бах! Загорівся порох. Безсумнівно, так воно й було. Проте ніхто нічого не чув. Навіть обидва хлопчаки, що добре заснули. Тепер від ракети залишилася тільки палиця, яка впала на спину гусці, що походжала понад рівчаком. «Лишенько!» – скрикнула гуска. «Мабуть, зараз полє з неба палицями!» І вона квапливо шубовснула в воду. Я знала, що справлю велике враження. Прошипіла ракета і погасла.